За суботу і понеділок випала місячна норма опадів. І практично в нас виникла одна ситуація, об'їзна дорога міста Тернополя, де був паралізований рух транспорту, але завдяки зусиллям Міністерства надзвичайних ситуацій, служби автомобільних доріг, комунальних служб міста, координації роботи Державної автомобільної інспекції області вдалося ліквідувати ситуацію. Проблеми з проїздом великовантажних автомобілів, каже заступник міського голови Тернополя, виникають не лише через складні погодні умови, а й через їх неналежний технічний стан та перевантаженість. Була так звана всепогодна резина, як називали деякі водії, хоча ми розуміємо, що якщо це технологічний транспорт спеціалізований, то є поняття літня резина і зимова. Відповідно, знаки, які обмежуючі знаки, які вимагають під час настання таких погодних умов проїзду по так званому Петриківському спуску тільки при умові ланцюгів, більшості водіїв дотримані не були. Натомість, до нашого здивування, майже всі автомобілі мали ці ланцюги з собою, але не надягали їх під час погіршення погодних умов. Сьогодні вранці дороги області розчищало 118 одиниць техніки. На сьогоднішній день забезпечений повністю проїзд до кожного населеного пункту області. На територіальних дорогах вони є в білому варіанті, але доїзд є. На державних, національних і республіканських дорогах є в чорному варіанті, де ліквідований накат і слизькість. Цих три дні ми використали 9 тонн бензину і 36 тонн диспалива. На сьогоднішній день ми маємо ще, ми ще боремося, але ми би хотіли, переходимо з проханням до шановної комісії і до МЧС, щоб нам ще виділили з резерву МЧС диспаливо і бензин. Обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій підтримала клопотання територіального управління МНС України в області та державного підприємства «Тернопільський облавтодор» про виділення їм з обласного матеріального резерву понад 10 тисяч літрів паливно-мастильних матеріалів.